8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі поранили українського бійця. Ворожа куля влучила в армійця біля Березового під ранок. Найманці обстріляли околиці зі стрілецької зброї. Загалом за добу 8 атак, 4 з яких із застосуванням забороненого озброєння. Поблизу Авдіївки противник накривав вогнем з автоматичних станкових гранатометів. Неподалік Зайцевого атакував із протитанкових гранатометів та стрілецької зброї. А біля Гранітного і Лопаскіного застосував міномети 120-го калібру. Репортажі з передової. Далі. Працює снайпер. Розбив трубу розвідника. Ось дірка вже. Йоу! Попала, братно! Три постріли і три дірки в трубці розвідника. На Донбасі знову активізувалися ворожі снайпери. Працюють і вдень, і вночі. Аби дістатися позиції, нам доводиться рухатись посадками від балки до балки, бо відкрита місцевість крізь прострілюється. Позиції на околицях окупованої Горлівки. Ворог займає тут панівні висоти. Напередодні, щоб виманити наших бійців з окопів, противник підпалив поле із сухостоєм. Щоправда, природа зіграла злий жарт. Вітер повернув вогонь у бік ворожих укріплень. Ті палали аж до ранку. Аби помститися за невдачу, супротивник обстріляв українських вояків. Ворожий запал остудила тільки злива. Воювати в багнюці нікому не хочеться. Ну ось на Донбасі прийшов сезон дощів. Бруду, це ми пройшли буквально 10 метрів, бруду реально по коліна. Зараз над окопами тиша. Сергій з побратимом можуть трохи розслабитись. На фронті чоловік новачок. Підписав контракт лише 4 місяці тому. Сергій – бойовий медик. Утім, на чергування ходить як звичайний боєць. Але сумка з медичним інвентарем завжди при ньому. Нічого, нормально все. Треба комусь ходити, треба комусь їй надавати допомогу, все. Затища раптово закінчується, немов його і не було. Тільки но ворог починає прострілювати наші позиції з автомата, Олег буквально прикипає до трубки розвідника. Це ворог стріляє по нам, виманює, возможно, тому що працює у нас снайпер. Але на цій ділянці працює не тільки снайпер. Час від часу у траншеї до армійців залітають і ось такі подарунки. Андрій каже, цю ракету закинули напередодні з ручного гранатомета. Що це за боєприпас, боєць навіть не уявляє. Ніхто не знає, що це воно таке. Чи зажигательне щось таке, ніхто не знає. Утім, наші вояки в боргу у ворога не залишаються. Будь-яка активність противника карається масованим вогнем у відповідь. Станіслав Кухарчук, Сергій Добінін, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Донецька область. Життя 538 українців забрав напередодні коронавірус. Це найвищий показник за весь час пандемії. Нових інфікувань понад 15,5 тисяч, одужало вдвічі менше. Найгірша ситуація в Одеській, Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій та Львівській областях. Водночас минулої доби майже 200 тисяч українців щепилися. Загалом від початку кампанії повністю вакциновано 6,5 мільйонів людей. У світі напередодні зафіксували понад 400 тисяч нових заражень ковідом. Майже 7 тисяч людей померли від ускладнень. Серед країн з найбільшим денним приростом – США, Велика Британія і Росія. В Ізраїлі виявили новий штам коронавірусу, який може бути небезпечнішим за дельту. Інфікований 11-річний хлопчик, який прилетів з Молдови. Його ізолювали. Водночас Болгарія відзавтра вимагатиме так звані «зелені посвідки» для охочих відвідати закриті громадські місця, як то кафе та торговельні центри. А на Кубі, навпаки, послаблюють обмеження, скасовують карантин та ковід-тестування для туристів. Відпочивальників чекають із 7 листопада. Через спалах коронавірусу українця можуть обмежити в'їзд до Європи. Відповідне рішення Брюссель ухвалить до кінця цього тижня, повідомляє кореспондент Радіо Свободи Рікард Йозвік. Україна із липня перебуває у так званій «зеленій зоні», і наші громадяни могли подорожувати державами ЄС без жодних ковідних обмежень. Та навіть у разі виключення із цього переліку обмеження на в'їзд іноземців кожна країна прийматиме окремо. Про це написав на своїй сторінці у Фейсбуці речник Міністерства закордонних справ Олег Ніколенко.
У разі ухвалення рішення ЄС не встановлює автоматично нові правила перетину кордону, а лише надає рекомендацію державам-членам Євросоюзу. Остаточне рішення про дозвіл чи обмеження того чи іншого типу поїздок громадянам України кожна держава-член ЄС ухвалює окремо на національному рівні. Досвід деяких наших сусідів, які в попередні тижні вже були виключені із зеленого списку ЄС, демонструє, що не слід очікувати тотального закриття кордонів, як торік. На Львівщині внаслідок зіткнення вантажівки та легковика загинуло подружжя. За попередніми даними, водій Volkswagen Caddy виїхав на зустрічну смугу і врізався у військовий ваговоз «Урал». Водій легковика та його пасажирка загинули на місці. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Обставини аварії наразі з'ясовують. А неподалік австралійського Сіднея у вантажівку врізався пасажирський потяг. Він зійшов з рейок. Один вагон перекинувся, інший нахилився. 9 пасажирів, охоронців та машиніста ушпиталили. Перед аварією очевидці бачили водія ваговоза, який тікав від своєї машини, покинутої на коліях. Нині його розшукує поліція. Удар був потужний, сильно пошкоджена довколишня інфраструктура, колії, лінії електропередачі. Усе це доведеться демонтувати і замінити. Роботи спричинять незручності для пасажирів приміського сполучення. У Перу в місті Уараз стихійний базар біля дороги розігнали за допомогою водометів. Чиновники запевняють, в такий спосіб можна уникнути прямого конфлікту людей із поліцією, травмувань, а також затримань. При цьому кілька продавців намагалися зупинити правоохоронців, і з криками вони вилазили на їхню вантажівку. Вуличні продавці не дослухаються до наших прохань і ведуть бізнес, як заманеться. Більшість торгує просто на асфальті. Хоча на базарі неподалік є за півтисячі спеціально обладнаних місць. Але ці люди вперті і не хочуть платити за оренду. На сході Африки у горах стрімко тануть льодовики. Про це заявили в ООН і припустили, усі вони можуть зникнути вже до 2040 року. До чого можуть призвести кліматичні зміни на континенті, розкаже Владислав Політ. Африканський континент потерпає від кліматичних змін. Зокрема, доволі швидко тануть льодовики на його сході. Такий звіт оприлюднили в ООН і додали, це призводить до більш масштабних негод, що час від часу вирують на материку. Це результат бездіяльності, що триває десятиліттями, і є причиною зубожіння людей. Однак ми з цим не миритимемось. Звіт є закликом, що діяти потрібно вже зараз. В ООН попереджають, якщо тенденція не зміниться, то вже за 20 років льодовики можуть зникнути зовсім. Зокрема, йдеться про Кіліманджаро в Танзанії, Кенійську гору та Рувензорі. І це спровокує не лише численні повені, а й водночас сильні засухи. Цим звітом ми хотіли звернути увагу до всього світу на те, наскільки вразливою є Африка. Вона зовсім не готова і просто не зможе адаптуватися до змін клімату, зокрема потепління. 2020 рік став третім найтеплішим роком в Африці за останні 30 століття. І саме такі показники мають руйнівний вплив на добробут жителів континенту. В ООН припускають, до середини століття ВВП Африки, ймовірно, знизиться на 3%. Це призведе до ще більшої бідності на континенті. І єдиним способом вирішити як кліматичні, так і гуманітарні проблеми є інвестування в Африку, вважають в ООН. Аби відреагувати на зміни клімату, нам потрібно інвестувати близько $3 трильйонів. Тоді ми зможемо допомогти людям адаптуватися до кліматичних змін на континенті і пом'якшити їхні наслідки. Ці витрати лише здаються величезними, проте в разі погіршення ситуації суми зростуть у рази. Відреагувати на зміни клімату закликають уряди в усьому світі й екоактивісти і наголошують. Серпнева доповідь ООН про те, що ситуація з глобальним потеплінням може вийти з-під контролю, аж ніяк не жарт. Владислав Політ, новини, телеканал Інтер. І наразі це все. Більше новин буде у випуску 9. Тоді побачимося. До зустрічі.